нещасна мати. Після 27 років, які я прожила на Заході, мені з великими труднощами вдалося дістати дозвіл відвідати рідне село на Україні. Село дуже змінилось. Де були вигони, городи, стали забудовувати хатками меншими і більші. І скрізь садки, садки. Соковиті груші та сливи гнули гілля аж до землі. Не тільки село змінилося, а й люди. Старі більше постарілись, а малі поросли. З першої хвилини, коли я відчинила батьківську хату, почали надходити рідні сусіди та знайомі. Подвір'я заповнилось людьми. Були навіть чужі люди, які з цікавістю прийшли побачити блудну дочку, яка довгі роки прожила за границею, а стара мати виплакала очі. Вона кожного вечора падала на коліна, я не можу, перед іконою просила Всевишнього, щоб хоч раз перед смертю побачити свою дочку. Її молитви до Бога здійснились. Через 27 років брудна дочка стала на рідний поріг. При зустрічі з кожним була радість і сльози. Одних я пізнавала, а деякі змінились, і не можна було їх пізнати. І ось у двір зайшла жінка, яку я відразу впізнала. Це була сусідка тітка Васька. Василина її називали. Вона була маленька, худа, згорблена. Лице вкрите зморшками, очі глибоко запали. На ній був старий чоловічий піджак великого розміру. Рукава були закочені декілька разів, а поли досягали аж до нижче колін. На голові зношена біла хустина, а на ногах старі капці. Я відразу її вийшла на зустріч, обняла її маленьку постать, і ми обидві залились сльозами. Я сказала: «Пізнаю тітку Ваську». А моя сестра двоюрідня сказала: «У нас вона Василина Петрівна». Я зразу з радості засміялась і сказала: «Для вас вона Василина Петрівна, а для мене вона остається тітка Васька, так я її колись кликала на вулиці». Тітку посадили за стіл, котрий стояв у садку під сливами, де вже сиділо багато гостей. Вона цілий час слідила за мною очима і плакала. І всі присутні, бо я ж приїхала за границі. Коли прийшли ще гості, тітка Васька встала і підійшла до мене, щоб попрощатись. Я провела її до воріт. Вона взяла мої руки і довго на них дивилася. Потім піднесла і стала тулити до свого обличчя. «Які у тебе, Ліда, білі і хороші руки?» Я взяла і поцілувала її руки. У неї руки були тверді, мозолисті, чорні, худі. Під шкірою лежали, як п'явки жили. «Зайдіть до мене хоч на часок», – просила тітка Васька. Я дала слово, що зайду. Вона перейшла дорогу, переступила неглибокий вузенький рівчак і пішла своїм городом до хати, де було видно за кукурузою і соняшниками. Через пару днів я вибрала вільний час. Вибачте. Переступила рівчак і опинилася в городі тітки. Високі соняшники кукуруза вели понад мою голову. За кукурузою почалась картопля, фасоля. Великі гарбузи лежали, як поросята, вигрівалися на Україні на сонці. Дійшовши ближче, я побачила бідне господарство тітки. Та сама хата без тину, без жадної прибудови. Тітка, видно, нікого. А без жодної прибудови. Гарний молодий садок ріс навколо хати. Тітка різала яблука і розстеляла на рядні. Це запас на зиму, вона каже, значить сушили.
Як буду жива, то буду варити уздвар, казала вона, побачивши мене. Вона встала, відхилила рядно, яке висіло на дверях, аби мухи не летіли в хату. Заходь, ви знаєте, що таке рядно? Це цканої роботи, таке коц, як одіяло. Це ж тоді верстати, люди мали пряжу і самі робили рядна. Це ще було ще за старого, бо пізніше, як і мали, як і верстати, то люди попалили, а та й не було що прясти, бо не було де садити нічого. Заходь до мого теремка, Андріївна, вона сказала, і пропустила мене вперед. У хаті нічого не змінилось. За такі довгі роки тітка просила сідати і підсунула до мене жаровню з насіння. У нас мода лужати за насіння всяке, гарбузове і соняшникове. А мої очі дивилися на речі, які тут збереглися і стоять так, як і колись. Широка стара лава, на якій віднілись вирізки ножем, імена Ваня, Маня, не забуду мать родную. Були там якісь кривульки, котрі стерлись, і не можна було їх розібрати. Хлопці поврізали ножем, як ще були школярами. Далі стояв стіл. На столі лежав хліб, накритий чистим рушничком. У вуглі над столом висіла ікона Спасителя. Нащербною і нащербнила лампадка. У нас, де була ікона, усе вішалося в вуглі, і була лампадка, яка завжди горіла. Ікона Спасителя, нащербна лампадка. За іконою був пучок сухих васильків, вуздиків і чорнобривців. Далі стояла скриня, в котру колись тітка замикала хліб. Хлопці виривали замок, з'їдали хліб, а замок знову прибивав назад. А хліба вже там не було, вони з'їдали. Від чого в дереві поробились великі дірки. Замка тепер не було, а дірки зістались. Коло дверей стояла піч з лежанкою, а далі під піл замість ліжка, застелений стареньким покривалом. Над полом висіло три фотоснимки. Посередині була знимка молодого чоловіка у військовій формі. Це старий син. Старший син Харланчій називався, а по боках молодші хлопці Іван і Петро. Всі ці знимки пороблені з п'ятиминутки, так як скоро. Як у нас казали, обидва були усміхнені, обличчя ще дитячі. Чуби були їжаками, і хлопці їх прилизували. Сорочки пом'яті без комірів. Це мій батько шив ці сорочки. Тітка просила завжди, щоб шив постаріші, бо хлопці ростуть. І для них лише підшив довші рукава, а без комірців можуть обійтися. Чоловік Васькин помер, як діти були ще малими, а у його зробилася гуля на голові. Ніхто на це не звертав уваги, а про лікарів не було думати. Пізніше від цієї гулі він і помер. Старший син Харлантій не був від цього чоловіка, був високий, вродливий. Часто при чарці її запитували, ну скажи, Васько, від кого в тебе Харланчій? Вона весело засміялась, очі починали блищати, усі дивились і слухали. Ось-ось зараз Васька викаже свою тайну. Але вона весело засміялась і сказала, нехай вас покортить. Усі знали, що вона дуже когось кохала, бо ніколи не нарікала і не кривдила нагуляного сина. Після смерті чоловіка життя почалося важке. Харлантій працював на станції депо коло паровозів. Іван і Петро ходили до школи. Іван учився непогано, а Петро поводив час літом коло річки, а зимою на санках. Вечорами Харлантій заставляв хлопців читати, і Петро діставав нерез ремінця. Прийшов час, і Харлантій покликали у армії. Прислав він листа і фотографію аж із Владивостоку. За якийсь час невеличкий пакунок для хлопців черевики, а для матері військовий шаль і рукавиці. Більше тітка не чула нічого про сина Харлантія.
залишилася сама з малими ще синами. Перебивалась, як могла, там заробила, там купила, а потім перепродала і кусок хліба у неї. Хлопці, як хлопці, бігали, кидали грудками на курей, а часом у вікна сусідам. Драли горобців гнізда, під стріху ховали, лазали по дерева, але тут прийшов страшний 33-й рік. Ніде заробити і нічого купити. Забрали корову, Васькину колгосп. Згодом і її погнали у колгосп на роботи. Обіцяли, що дадуть багато, та не дали і мало. Поїли все, що було у них у запасі, винесли на базар, що було в скрині, за шклянку борошна та пшона. Почали хлопці ловити горобців, пішов у горщик сірий кіт, а потім і сусідський Бровко. Бровко-собака. Побачила Васька, що смерть заглядає у кожний куток. Уночі перекидалася з боку на бік і не думала. Чи натопити піч і закрити комін раніше, щоб усі почаділи вночі, бо так робили, щоб усі померли. А глянувши на ікону Спасителя, їй зробилося соромно і страшно перед Господом Богом, щоб накласти на себе і на дітей руки. Настав ранок, забрала обох хлопців, сіла на робочий поїзд, поїхала 30 кілометрів на голову станцію Знаменка. На цій станції було повно людей, обдертих і пухлих. Усі шукали куска хліба, щоб врятуватись від голодної смерті. Мертвих підбирали на гарбу, запряжену в сухоребрю конячку, і вивозили у рів за станцію. Васька роздивилася добре, потім наказала хлопцям: «Підіть до того дядька в уніформі і скажіть, що маму забрали на ту гарбу». То такий віз великий, що снопи возили гарба. «Бо вона вже мертва. Ми голодні і не знаємо, звідки лями є». Хлопці не хотіли відходити від матері, та й почали плакати. Васька ковтала сльози, просила їх піти до людини у військовій формі, бо ж і вони повмирають з голоду. Хлопці пішли від неї плачучи. Вона заховалась за стару будку, де колись продавали газети, пильно слідкувала за своїми дітьми. Через деякий час хлопці з групою обірваних худих дітей повели в дитячий будинок. Безпритульних. Будинок безпритульних. Васька добилась додому ледве жива. На горищі у неї була полова, що лежала на горищі. Там знаходилось трошки проса, якийсь дикий горошок. Коли ж у колгоспі садили буряки та висадки, то вона відщипувала хвостик з тих буряків і, що бригадир не бачив, ховала за пазуху. А вдома варила юшку з диким горошком і з тими бурячками, що вона принесла. Ноги були пухлі, шкіра потріскала, з них текла, витікала вода. Довиваючи просяну полову, знайшла старий горщик із сушеними грушами. Мабуть, це хлопці колись заховали ті груші у полову і забули. Що то була за радість для голодної жінки? Вона продала десяток груш на базарі і купила кукурудзяного борошна. Зварила густу кашу, замотала в ганчірку і поїхала до станції, де знаходились її сини Петро і Іван. Довго дивилася в дірку, в тім будинку, де вони знаходили. А потім покликала своїх хлопців і дала їм по кусочки тої каші.
щоб одразу з'їли і нікому не говорили про це. То так, то сяк Васька пережила голодівку.